Бібліотеку української літератури в Москві розформують. Книгозбірня стане філією Московського дому національностей. Про це повідомили в департаменті національної політики російської столиці. Рішення, кажуть, ухвалили давно, і обшуки тут ні при чому. Бібліотеку обшукували в середу, затримали керівницю, громадянку Росії Наталію Шаріну. Її інкримінують розпалювання міжнародної ненависті. Жінка нібито поширювала заборонені в Росії книжки. У книгозбірні твердять, видання їм підкинули.